16 годин боротьби з вогнем. Понад сотню рятувальників намагалися приборкати масштабну пожежу на Львівщині. Зайнялася там пам'ятка архітектури, зведена у кінці 19 століття. Колишній колегіум ізуїтів у місті Хирів останні роки використовувався як готельний комплекс. Однак нині він не працював. Минулося, на щастя, там без жертв. Вогонь спалахнув на горішніх поверхах і швидко поширився дерев'яною покрівлею та міжкімнатними перегородками. Загалом вигоріло понад 3 тисячі квадратних метрів. Причини займання дотепер з'ясовують слідчі. Пожежа розвивалася дуже швидко. І впродовж буквально 20-30 хвилин часу весь дах був охоплений вогнем.